На Йордан християни беруть участь у богослужіннях, а особливо завзяті купаються у відкритих водоймах. Однак не варто забувати й про те, що занурення може бути небезпечним, особливо для тих, хто це робить вперше. Як не нашкодити своєму здоров'ю, розповість наша Юлія Токарук. Уже традиційно на Йордан сотні прикарпатців зануряться в ополонки. Хтось це робитиме традиційно, інші ж спробують відчути принади крижаної води вперше. Однак медики застерігають. Попри поширену думку, що на водохреща люди не хворіють, до пірнання все-таки необхідно підготуватись. Для першачків перебування в воді має бути від 10 секунд до 30, не більше. Потім потрібно швидко вискочити з води і зняти з себе мокру білизну і розтертися махровим рушником. Випити міцний чай, бажано чай випити з лимоном і медом. Алкоголь вживати після купання категорично заборонено. Проте є й ті, кому категорично не рекомендується занурюватись у холодну воду. Насамперед, це люди з серцево-судинними захворюваннями. Людям, які мають гіпертонічну хворобу, які мають ожиріння, серцево-судинні захворювання, в анамнезі мали стенокардію і інфаркт. Також людям, яких часто хворіють на простудні захворювання, які схильні до часних вірусних інфекцій, мали в анамнезі пневмонії, бронхіти. Тарас на водохреща купається уже понад 10 років. Каже, після них ніколи не хворіє. А от початківцям рекомендує не захоплюватись цим фанатично та не перебувати у воді довго. Перед купаннями рекомендую зробити невелику пробіжку і після неї зарядку на 5-7 хвилин, щоб розігріти м'язи. Щоб тіло було вже збуджене, розігріти і тоді легше приймати воду. І себе треба настроїти психологічно, що це все гарно, що ти не захворієш, ти будеш здоровою, здоровим. Ну і кажуть, що в здоровому тілі здоровий дух. Ніколи не треба боятися, вода є завжди водою, а особливо на Йордан, вона є цілюща. І коли виходиш після води, це себе почуває зовсім другою людиною. А ще медики радять перед йорданськими купаннями впродовж місяця загартовуватись. Так організм швидше звикне до низьких температур. Якщо ж ви цього не робили, додають, краще не ризикуйте власним здоров'ям.